На території Мукачівського замку Паланок вперше проводять археологічні дослідження. Роботи ведуть у рові середнього двору. Зараз розкопки тривають у надвірній споруді, поки що невідомого призначення. Ми тут досліджуємо об'єкт, приміщення, будова. Функціональне призначення, яке наразі нам невідомо. Вона була виявлена при розчистці рва тут від сміття, будівельного сміття, і наткнулося на це цікаве таке приміщення. Оскільки пам'ятки національного значення, обов'язково необхідно мати археологічний такий нагляд. І з інспектором музею було домовлено, що при можливості буде проведене археологічне дослідження. І спробуємо визначити план, конструкцію цієї будівлі, відповідно і хронологію, і саме головне функціональне призначення. Археологи та історики хочуть дослідити кімнату, яка була виявлена у 2019 році, а також розкопати прибудову до неї, яка, за історичними даними, повинна пролягати на глибині до 5 метрів. Надіємося, що дослідимо за рахунок цього дозволу, за рахунок цієї ідеї, проекту, дослідимо саме будівлю, яке вона мала функціональне призначення. Незабаром ми представимо громадськості про те, що саме це є, яка будівля, який період, що це могло бути. Новий початок, новий старт. І надіємося, він принесе якісь не тільки користь для замку, а й доповнить замок і музей якимись новими експонатами. Раніше дослідження замку за допомогою археологічних розкопок не проводилися, тому історики разом з провідними спеціалістами УЖНУ протягом 2 тижнів працюють в історичній будівлі міста. І це вперше відбувається історичні археологічні дослідження, вони є офіційними, тобто ми маємо дозвіл від Міністерства культури України про те, щоб спільно разом із Ужгородським національним університетом, а саме з археологічним відділом, розпочати розкопки в ровах Мукачівського замку Паланок. Саме розкопками займаються археологи та історики. Сам проект дозвіл, він розрахований до кінця поточного року. Цьогоріч планують розчистити купол, сплетіння якого викладене з цегли. Оскільки тут вперше проводять археологічні дослідження, археологи не знають глибини приміщення. Дослідники сподіваються, що в ході розкопок вдасться дослідити вік поруди. По-перше, необхідно зафіксувати, дослідити, визначити це приміщення і зберегти це приміщення, якщо це є, а воно таке 18 століття вже на планах відзначається, і зберегти це приміщення є подальшому вже від стану цього приміщення, можливо, використання, як, наприклад, певна локація для відвідувачів замку. Є декілька ділянок для подальших досліджень. Саме перспективно – це верхній замок, оскільки це найбільш ранній горизонт. Знайти ранні фундаменти, ранні забудови цього замку, ранні плани, тому що деякі етапи розбудови цього замку ще залишаються такими білими плямами, невідомо. В ході досліджень та після проведених робіт спеціалісти вже висувають припущення, для чого у замку могли використовувати будівлю. Це може бути якесь технічне приміщення, наприклад, як резервуар. Можливо, для води, побачимо, яка буде глибина. Якщо у нас глибина буде тут декілька метрів, це я буду впевнений, це резервуар для води, оскільки тут бачиш, що була якась конструкція, тут є штирі ковані і отвори, де вони містилися. Мені таке відчуття, що тут була конструкція з металу. Ось відповідно, оскільки бачите вхід, це оригінальний вхід, який був. Сходів немає, відповідно, тут заглиблення. Для чого це тут у нас є заглиблення? Треба це дослідити. Тим паче, на планах 18 століття ця будова є зображена, і вона входить в комплекс тут така прямокутна ще. І треба зверху нам розчистити, побачити фундаменти, як вони є назовні. За попередньою оцінкою, замок можна досліджувати ще близько 10 років. На десятиліття тут робота. Не тільки для археологів, тут для істориків, архітекторів, інших спеціалістів мають долучатися і вивчати цю пам'ятку. Головне бажання. Знаєте, очі бояться, руки починають робити. До розкопок залучатимуть і студентів археологічного факультету УЖНУ, аби майбутні спеціалісти пройшли практичні заняття, а також мали змогу доторкнутися до відновлення справжньої родзинки Закарпаття – замку Паланок.